Наше міжфракційне об'єднання «Зовнішня трудова міграція» є на постійному зв'язку з громадянами-українцями за кордоном. Наші люди там займають активну позицію, налаштовані конструктивно, але в них накопичилось багато питань. Причому, колеги, ніхто з них не сказав, дайте нам грошей, чи негайно забезпечити нам високоплачену роботу в Україні, або захистіть нас від іспанської поліції. Питання, які піднімалися, вони були досить ширші і стосуються суто комунікацій та управлінських рішень української влади. Люди хочуть зберігати зв'язок з батьківщиною, виховувати людей справжніми українцями, популяризувати Україну за кордоном та інвестувати в Україну. Їм не байдуже, що відбувається тут, на рідній землі. Ще раз від імені фракції Народного фронту закликаю прем'єр-міністра Володимира Гройсмана створити в структурі виконавчої влади єдиний орган, який відповідатиме та координатиме державну політику у сфері зовнішньої трудової міграції.